20 березня у Корольовському районному суді міста Житомира мали розглядати справу щодо пошкодження портрету військового із проекту «Обличчя миру» на зупинці вулиці Довженка. Дівчина, яку звинувачують у хуліганстві, на засідання суду не з'явилася. З огляду на те, що обвинувачувана не повідомила про причини неявки, суддя ухвалив рішення на наступне засідання доставити її шляхом примусового приводу. Позивачем у цій справі є учасник бойових дій Олександр Явтушенко. Він прийшов сьогодні до суду разом зі своїми побратимами та представниками громадських організацій. Ми представники громадської організації «Атошника», також всі ті, хто приймав участь безпосередньо в захисті нашої держави, вважаємо, що цей злочин є не лише резонансним, а й дуже аморальним з точки зору скоєного часу. Тобто зараз йде війна, і на сході помирають наші хлопці, і в такий час, коли люди, знаходячись на мирній території, користуються тим, що їх хлопці зараз захищають, він повинен мати дуже великий резонанс. Ми не могли стояти осторонь, коли побачили відео, як скоювався злочин. Ми вирішили подавати заяву на вчинення даного правопорушення, і відповідно була мною написана заява на скоєння даного правопорушення. Наскільки мені відомо, це лише одна дівчина, тому що хлопці довести вину поліції не змогла, і судове засідання буде відбуватися лише по дівчині. Згідно закону, звичайно, це адміністративна відповідальність. Там передбачений штраф згідно адміністративного кодексу України. Олександр Явтушенко розповідає, що вже мав розмову по телефону із хлопцем, якого зафіксували камери відеоспостереження. У нас була телефонна розмова з хлопцем, який був зафіксований на відео, але вони відмовилися від зустрічі з учасниками бойових дій. Вони сказали, що вони бояться з нами зустрічатися. Але ми їм гарантували повну безпеку, ми хотіли просто з ними поговорити та вислухати їхню точку зору. Але вони, на жаль, відмовилися від цієї зустрічі. Тому ми дуже хочемо з ними зустрітися вже безпосередньо в залі суду. Наступне судове засідання по цій справі відбудеться 12 квітня о 10:30. До цього часу поліція має знайти дівчину та забезпечити її присутність на засіданні.